Партнер показу – компанія «Автоплюс». «Автоплюс» – авто для твого бізнесу. Вітаю глядачів першого місцевого. Час футболу на телеканалі «Рівне-1». І розпочну з вітання всіх з Різдвом Христовим. Всім щастя, здоров'я і всім світлих, яскравих днів в ці новорічні різдвяні свята і далі по 18-му року. А ми сьогодні нашу програму побудуємо на тих цікавих моментах, які нас радували, нас десь розчаровували і робили яскравішими моменти нашого життя в році 2017-му. Ми пропонуємо вашій увазі найцікавіші моменти поєдинків Народного клубу «Верес» в українській прем'єр-лізі. Пропонуємо пригадати, як забивали, як пропускали і як грали наші червоно-чорні на полях, футбольних полях України. Ми пропонуємо вашій увазі огляди тих матчів, які транслював телеканал «Рівне-1». Перший матч «Верес» провів в Маріуполі, зігравши в нічию з нашим старим знайомим з в минулому ФК «Лічівець», тепер ФК «Маріуполь». Там червоно-чорні розійшлись з рахунком 0-0. А перший домашній матч «Верес» проводив на арені «Львів» проти команди «Олександрія». І от як це було.